хочу запросити до слова Марценюка Анатолія Анатолійовича, виконуючого обов'язки начальника головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області. Доброго дня, шановний Михайло Васильович, шановні депутати, шановні присутні. Я наразі не такий досвідчений лектор, як Сергій Адамович, але спробую довести коротко ті, скажімо так, резерви, ту ситуацію, яка в нас на сьогодні в області щодо наповнення місцевих бюджетів. Хотілося б проінформувати вас про те, на що можна звернути увагу, яким чином наші показники могли б виконати, допрацювати і показати, що ми зовсім не гірші в цій ситуації. В цілому, на початку я коротко проінформую вас про результати роботи органів ДФС відповідно наповнення бюджетів за 10 місяців поточного року. Всього за результатами січня-жовтня до зведеного бюджету спрямовано 4,5 мільярда податків, зборів, платежів. До державний бюджет це 1 мільярд 700 мільйонів і місцевий бюджет це 2 мільярди 800 мільйонів гривень. Обсяги податкових надходжень зросли до відповідного періоду минулого року на 150%, а саме на 1 мільярд 517 мільйонів гривень. В тому числі зростання надходжень до державного бюджету забезпечено на 147%. Додатковий бюджет отримав 548 мільйонів гривень та місцевих бюджетів на 153%. Додаткові бюджети отримали майже 1 мільярд. Говорячи про резерви наповнення бюджетів, хотів би зупинитися на самих складових, а саме в нас на території Хмельницької області 56% загальних надходжень до місцевого бюджету займають податок з доходів фізичних осіб. Надходження з цього податку до місцевих бюджетів Хмельницької області в січні року складали більше 1,5 мільярда гривень. Доведене завдання ДФС України відповідно 1,351 мільйон, 116% виконання. Бюджетні призначення місцевих рад 1,372 мільйона гривень виконано на 115%. Додатково 206 мільйонів гривень отримали місцеві бюджети. Крім того, зазначені різні надходження відбувся в першу чергу за рахунок внесення змін до податкового кодексу в частині зміщення ставки податку доходів фізичних осіб з 15 до 18%, що дало змогу додатково забезпечити більше 250 мільйонів гривень. Разом з тим, підвищення рівня заробітної плати, збільшення кількості зареєстрованих платників застрахованих осіб офіційно дало змогу більше 300 мільйонів додатково направити до додатково надійти податку з доходів фізичних осіб. При цьому позитивна динаміка могла бути значно кращою, бо належність співпраці відповідних органів місцевого самоврядування, належної роботи з контролюючими органами в області має місце не подано про випадки, коли підприємства значними економічними показниками використовуючи найману працю або оплачують мізерну заробітну плату. Я на сьогодні, не називаючи підприємство, назву окремі цифри. До прикладу, Кам'янець-Подільська інспекція, Кам'янець-Подільський район, підприємство, це самі працюючі, 227 чоловік, середня заробітна плата 1417 гривень. Ще одне підприємство, численні 60 чоловік, середня заробітна плата 1418 гривень. ДПУ в місті Хмельницькому, там перелік платників значно більше, 5 чоловік, середня заробітна плата 1220. Ще одне підприємство, 7 чоловік, 1407. Такі випадки є по області, Білогірське відділення підприємства, чисельність працюючих 2 чоловіка, Донаєвецьке відділення, чисельність працюючих 4 чоловіка, середня зарплата 408 гривень. Сільськогосподарське підприємство, Германецьке відділення, чисельність працюючих 4 чоловіка, середня заробітна плата 500 гривень. І так далі, можна продовжувати. Знову ж таки, питання, ще одне питання, яке є резервом наповнення бюджету, окрім того, що мінімальну заробітну плату платники податків прийняли, скажімо так, для себе рішення виплачувати, офіційно показувати, виплачуючи заробітну плату в конвертах, не реагуючи на ті заклики, на ті роботи тих комісій, які сьогодні функціонують і функціонують правильно, однозначно позитивно на території райдержадміністрів, на території наших районів, позбавляють, знову ж таки, позбавляють можливості і права
тих громад, тих місцевих органів влади, тих районних рад розпоряджатися відповідними коштами, забезпечувати відповідні видатки і створювати ті додаткові умови і позитивні моменти, які б вони могли при наявності таких коштів. Я коротко взяв розрахунок, до прикладу. Один оформлена людина, одна оформлена людина на підприємстві, які нарахують заробітну плату мінімальну заробітну плату. На офіційно оформлена з мінімальною заробітною платою 1450 гривень. Місцевий бюджет, місцевий, це з урахуванням того, що 60% йде до місцевого бюджету, місцевий. Сільська рада, звичайна сільська рада. В магазині зареєстрований один продавець, якого зареєстрували, і нарахують йому офіційну заробітну 1450 гривень. Сільська рада отримує на рік майже 8 тисяч гривень податків. Податок з доходів зі зброї. Це один додатковий процент. Уявіть собі колорану з 5 чоловіками, помножте цю суму. Оце кошти, які можна використати сьогодні на освітлення, завтра на трубу, післязавтра на майданчик і так далі, як не подобається. Це частина, маленька частинка. Уявіть собі ситуацію, яку я називав раніше, коли є 227 таких платників, таких застрахованих осіб на підприємстві, яким нарахували за 1470. Помножте на 2 є. Уявіть суму податків, це вже страхування 60%. Це те, що вже прийде прямо в ту ОТГ, де створено зараз, на території якого функціонує ця підприємство. І це лише одна частинка того резерву. Як я сказав раніше, це 56% надходження туди, в цей бюджет. Питомолога податку доходів фізичних осіб. Ще далі я зупинюся. Я взяв на себе відповідальність, дав доручення відповідним територіальним органам по області на місцях. Ми працюємо сьогодні з підприємствами, які здійснюють діяльність на території Хмельницької області, але зареєстровані в інших регіонах. На предмет сплати податку доходів фізичних осіб тут, в Рівні, на місці, на території Хмельниччини. Особисто головне управління ДПС надіслало вже регіональні філії Південно-Західної залізниці, Українська залізниця, ПАТ «Укрнафта», ПАТ «Укртелеком», виробниче підприємство Південно-Західної електромережі, тепер Національна енергетична компанія «Укренерго», «Оконафтопродукт», «Охлотей» і ще багато інших платників податків, які на території в нас дійсно діяльність, мають стан 17-й окремі платники податків і повинні внести свій вклад в розвиток Хмельницької області і сплачувати податки. Така робота проводиться. Така робота більше проводиться в кожній районній інспекції, в кожній районній відділенні. На предмет сплати податків тут є одним з резервів наповнення бюджету. І участь там влади, керівників об'єднаних територіальних громад, керівників районних рад досить серйозно потрібна для того, щоб працювати з цим підприємством. Наступне питання, яким ми займалися, є проблемне, це питання роботи і функціонування наших ринків. Міста Хмельницького, і не тільки міста Хмельницького, в кожному районному центрі є відповідні, та й не тільки в районному центрі, десь по районах вони функціонують. Ми почали свою роботу ще на місяця, і лише на основі списків, які нам видали, хто орендував відповідні місця, ми змогли встановити 6600 тракторів, які не зареєстровані платниками податків. Це на сьогодні дало можливість єдиного податку, податку доходів, там, де вони зареєструвалися, стали платниками податків, це в районі 200 тисяч, там вже ж надходжень до місцевого бюджету лише. Ну, крім контрольних заходів, це 800 тисяч тривальників. Ми проінвентаризували, складали 20 протоколів, стаття 164, незареєстрована діяльність. 545 неоформлених працівників, найманих там було на ринках, вже залучено до реєстрації 466 громадян. В цілому я хотів би наголосити на наша динаміка в Хмельницькій області. Згідно з відповідно, з єдиного соціального внеску, кількість зареєстрованих працюючих офіційно, що виводили ситуацію, це в районі 250 тисяч найманих осіб. Офіційно застрахованих осіб, які підприємства, суб'єкти господарювання, органи державної влади зареєстрували у себе платниками і сплачують обласні податки. Так от динаміка. На
з урахуванням вересня місяця, плюс 22 тисячі осіб, плюс 10% суб'єктів застрахувалися, стали офіційно на облік, офіційно зареєстровані роботодавцями як наймані працівники. Плюс 10%. От, відповідно, я в частині роз'ясню, яким чином вийшло забезпечити надходження і відповідні тайні розвитку таких надходжень. Але знову ж таки, повертаюся до ситуації, яка є проблематика, і тих зареєстрованих можна було робити значно краще, ніж більше. Наступне питання, яке хотілося б звернути увагу, оренда комунального майна. Останні списки, що ми вивчили, це буквально 1 листопада 2016 року, ми встановили, що суб'єкти господарювання, приватні підприємці, там, на спрощеній системі господарювання перша група, немає найманих зовсім. Орендують більше комунальне майно, орендують там 2-3 тисячі квадратів, напрямки, діяльності, там, громадське харчування, катачі і тому подобне, не реєструючи найми. Сьогодні прийняли рішення, що корпоративні органи місцевого урядування працювати з такими суб'єктами господарювання на предмет реєстрації найманих осіб. Тому ж, повертаюся до того розрахунку, це лише частина. Врахування офіційного заробітної плати 5 тисяч, 3,5 тисячі у два рази. Це в районі 15-16 тисяч податків до місцевого бюджету на рівному місті Тобруку. От зараз. Як резервне надходження. Наступне питання сільськогосподарської товарної. Суб'єкти господарювання, які на сьогодні на території Хмельницької області займаються питомом вагу, виплачують заробітну плату, да, є з них кращі, такі як офіційно декларують, офіційно виплачують в районі 8-9 тисяч гривень середні заробітної плати за підсумками 10 місяців. Ну, є реєстр суб'єктів кращих платників податків від всіх з собою разом. Ми можемо дати ознайомитися, є що почитати, є цікава інформація. Від першого місця, де Хмельницька атомна електростанція заплатила до сведеного бюджету в районі 120-130 мільйонів гривень за підсумками 10 місяців. Другого місця це увага, яка заплатила 110 мільйонів гривень, в тому числі має до 60 мільйонів до місцевого бюджету, показав середню заробітну плату в районі 8 тисяч гривень своїм працівникам. І так далі до мільйона гривень. Цей список, там хтось може знайти себе, чи є на господарство, можливо, ознайомитися більш детальніше. Є підприємство, яке на сьогодні за 9 місяців в районі 10-15 мільйонів гривень показало обсяги реалізації продукції, навіть вони мають.